тиждень грудного вигодовування триває у Тернополі. Акцію проводять з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вона спрямована на охорону, заохочення та підтримку грудного вигодовування. Проводять її в більш ніж 170 країнах. Докладніше – Марія Котенко. Девіз цьогорічного тижня підтримки грудного вигодовування – годування грудьми – ключ до сталого розвитку. Що саме таке сталий розвиток? В 2015 році Організація Об'єднаних Націй разом з 120 країнами прийнята концепція сталого розвитку, куди входить піклування про здоров'я, про освіту і так далі. Але так, як нас хвилює саме здоров'я, то хочу сказати, що саме цього року один із принципів цього сталого розвитку буде пропагуватися як закладка здоров'я з перших часів народження дитини. Однозначно, дитинка, коли народжується, їй треба дати все якнайкраще. І це саме грудне годування – це ідеальна їжа для малюка. Якщо образно сказати, це просто унікальний коктейль із самих найкращих речовин, які можуть бути. У Тернопільському перинатальному центрі «Мати і дитина» народжують 22% жінок області. Більшість породіль готові годувати грудьми. Та все ж є матері, що надають перевагу штучному вигодовуванню. Звісно, що всі проблеми в голові, правда? Якщо жінка прийшла і вона каже, от я дитину собі не уявляю, дитина і груди, я уявляю дитина і пляшечка. Важко змінити цю установку, звичайно, буде. Ну, але бачачи от таких жінок, які годують грудьми, деколи сюди приходять жінки, які з дитинкою, і на практиці можна поготувати. Тут в мене, бачите, є подушки для годування, зручно це все робити, тому вона вже бачить, як це робиться. І, можливо, вона і змінить ту свою установку. Дослідження свідчать, що діти, яких годували грудьми, краще розвиваються розумово. У цьому з власного досвіду переконана тернополянка Тетяна Ільчун. Жінка щойно стала мамою вдруге. Старша Настя, 4 рочки. Годували ми її 3 рочки грудьми. Справлялися нормально, мали молоко та й годували. Ну і тепер є молоко, годуємося, вже не підгодовуємося, вже все нормально ніби. Також з кожним роком збільшується кількість партнерських пологів. Це теж сприяє психологічному здоров'ю сім'ї, а відповідно і годуванню грудьми. Якщо чоловік або мама, або сестра, або будь-яка людина, яку обирає жінка на пологи, не присутня під час родів, це є нонсенс. Це є нонсенс. Ми практично на сьогоднішній день відсоток партнерських пологів 88 від загальної кількості. Ми активно залучаємо чоловіків. От тому що на сьогоднішній день це є проведення партнерських пологів, це є відновлення сімейних цінностей в першу чергу. Для жінки цей процес важливий тим, що є профілактика різних післяпологових ускладнень та онкозахворювань. Для дитини це теж надзвичайно важливо, стверджують спеціалісти. Адже з перших хвилин життя малюк отримує повноцінну ідеальну їжу, насичену білками, вуглеводами, жирами. Грудне молоко захищає дитину від інфекцій, сприяє формуванню власного імунітету. За статистикою, з року в рік все більше жінок усвідомлюють необхідність грудного вигодовування. Краще, звичайно, природньо годувати дитину, це і корисніше, і відбувається прямий контакт з дитиною, вона краще навіть засинає ввечері і вночі. Звичайно, що планую, і для здоров'ячка корисно, і для зв'язку з дитинкою, тільки так. Перший раз народжувала дівчинка, пологи пройшли нормально, досить швиденько. Які то відчуття, коли вперше дитина опиняється у вас на грудях? Відчуття такі, що повинна відчути кожна жінка. Плануємо годувати, бо це є важливо для дитини, корисно.